Рівному продовжує набирати обертів дискусія стосовно висловлення недовіри голові Рівненської облради Михайлу Кирилову. Нагадаємо, рішення відправити його у відставку прийняли рівняни на народному вічі минулої неділі. Скликали ж його, аби вислухати звіт Керманича області. Зрозумійте, це просто вічі, на яке би мало прийти голова і відзвітувати, тому що вічі дали йому кредит довіри рік назад. Хіба вічі? Це щось таке надзвичайне, прийти і поспілкуватися з людьми, навіть якщо тут буде стояти троє людей, двоє. Людина б мала прийти і сказати, що от я прийшов, я зробив то-то, то-то. Можливо, не все було добре, можливо, а воно і не все було добре. Але він має бути чесним, відкритим і прозорим. Та Михайла Кирилова на мітингу не було. Про те, що він не прийде, посадовець написав на своїй сторінці в соціальній мережі. Мовляв, рішення зібратися на віче – це радше політичне замовлення його опонентів, а не воля народу. Резолюцію, яку прийняли на народному віче, вчора Михайлу Кирилову вже віддали у руки. Рішення громади йому передав учасник АТО, в минулому боєць батальйону «Айдар» Сергій Пандрак. Та чи прислухається Михайло Кирилов до рівнян і подасть у відставку, поки невідомо. Принаймні, його прес-служба про це ще не повідомляла.